Зграї собак на вулицях – провина власників домашніх тварин. У цьому переконані волонтери організації «Вірність». Вчасно не стерилізований улюбленець приносить потомство, яке господарі часто-густо не можуть нікуди привлаштувати і тому просто викидають на двір. Щоб цього не сталося, «Вірність» спільно із партнерськими клініками проводить спеціальну акцію. До 15 листопада господарі можуть провести стерилізацію тварин, яка коштуватиме вдвічі дешевше. Участвуют две клиники. Одна клиника находится на проспекте Петровского, это теперь Мазепы 45. Вторая клиника на проспекте Правды, это Слобожанский 54. Доказано уже, что стерилизованные живут гораздо дольше своих соплеменников, и качество жизни у них при этом улучшается. Уменьшается количество заболеваний там, раковых очень существенно. Опухоли молочных желез.